На жаль, віруси нас атакують і досить серйозно. Останніми днями красноармійські амбулаторії переповнені вщент. Аби потрапити на прийом до лікаря, люди по кілька годин очікують в чергах. Медики кажуть, такого сильного спалаху інфекцій не пам'ятають. Огромное количество и вызовов, и прием больных, которые осуществляются в каждой из наших амбулаторий. И также вызова скорой помощи и обращение на приемное отделение нашей центральной районной больницы, в детское отделение, там, где дежурные врачи могут оказать помощь и проконсультировать тех больных, которые туда обратились. То есть мы замечаем, что в ближайшие вот те годы, которые, скажем, 2-3 года, мы такого количества заболевання не бачили. Як зазначають медики, в основному діагностують гостру респіраторну вірусну інфекцію. Так, на стаціонарному лікуванні у районній інфекційній лікарні, що знаходиться у Димитрові, хворих значно більше, ніж за аналогічний період минулого року. Вірусні інфекції зараз, на даний момент, значительно увеличились, выросло число обращаемости и госпитализации по поводу вирусных инфекций как среди детей, так и среди взрослых. На данный момент в тяжком состоянии в отделении пациентов нет. Водночас медики попереджають, найближчим часом очікують і на прихід грипу. Грипп – это очень заболевание, которое протекает очень остро, начинается крайне с высокой температуры, может развиться в течение 1-2 часов. Если человек утром вышел совершенно здоровый, то через буквально какие-то часы уже может проявляться это заболевание. И проявляется оно тем, что резко повышается температура до очень высоких цифр. Эта температура может быть выше 39, чуть ли не до 40. И явления катаральные, такие как кашель, насморк, могут при этом вообще отсутствовать. Якщо відразу ж не розпочати лікування, наслідки грипу, перенесеного на ногах, можуть бути страшними. В першу чергу це пневмонії, причому як бактеріального, так і вірусного характеру, які важко піддаються лікуванню. Така хвороба вже забрала життя жінки у сусідньому Димитрові. Як зазначив головний лікар Красноармійської ЦРЛ, зараз терапевтичне відділення заповнене вщент. І більшість пацієнтів саме з пневмонією. Сейчас 21 человек с пневмонией. Количество вирусов, вирусных по клинике, ну, скажем так, половина. То есть люди болеют еще не только вирусной пневмонией. Один из них находится в реанимации. Одна вчера была переправлена, один пациент был переправлен в реанимацию в Днепропетровск. Краматорск, реанимация забита и, в принципе, на данный момент не принимает. Значно зросла і кількість хворих дітей, причому як шкільного, так і дошкільного віку. У перший навчальний після зимових канікул день деякі класи виявились напівпорожніми. У нас є такі права, що якщо заболіваємость перевищає 15-20% від общого кількості дітей, ми своїм приказом, відділ образування, маємо право ввести карантинне мероприятие в окремих школах. И вот сегодня, проанализировав, мы приняли такое решение и решили провести вот эти карантинные мероприятия в 6 школах. Это у нас 5-я, 6-я, 12-я, 15-я, учебно-воспитательный и 35-я Родинская школа. Освітяни говорять, ситуацію моніторитимуть щодня і наполягають на тому, аби зараз не проводити масових заходів для дітей. Водночас, як не дивно, але в цілому по нашому регіону показники захворюваності на ГРВІ поки що не перевищують епідемічний поріг. Принаймні, так запевняють у санстанції. За останню тиждень активізувався епідемічний процес по захворюваності респіраторними інфекціями і рост захворюваності становив 29%. На последней неделе показатель заболеваемости составляет 33,1, что ниже уровня эпидемического порога на 51,2%. Среди школьников 7-14 лет показатель заболеваемости составляет 78,8 на 10 тысяч населения, что также ниже уровня эпидемического порога на 7%. Медики настійливо рекомендують не займатися самолікуванням і за перших ознак інфікування звертатись до лікаря. А ще не нехтувати елементарними правилами гігієни, провітрювати приміщення, мити руки з милом, вживати вітаміни та випивати до 3 літрів рідини на день.